центральному вокзалі Дніпра заколядували діти. Понад 100 юних дарувань виконали щедрик просто неба біля головного входу. Далі було театралізоване дійство під назвою «Різдвяна зірка», яке відбулося вже поряд з ялинкою всередині вокзалу. Фактично свято розноситься по всій Україні, розумієте? Людина прийшла на вокзал, побачила колядки, сіла в поїзд, поїхала, наприклад, в Житомир, в Одесу, до Києва і каже: ми були в Дніпрі на вокзалі, де були щедрівки, були колядки. У святковому дійстві взяла участь і маленька Софія. Дівчина каже, що приємно дарувати людям гарний настрій, особливо тим, на кого чекає дорога. Нам дуже непривично виступати на вокзалі, але ми сюди прийшли, тому що хочемо поздравити всіх з Рождеством.